Беззаперечно, основною властивістю погоди є її мінливість. Погода без сумніву змінюється в часі протягом року, сезону, навіть доби. Пригадай, будь ласка, якими бувають прогнози синоптиків на різних сайтах або навіть на одному й тому ж упродовж дня Мабуть це пов'язано з постійним переміщенням повітряних мас. По-перше, змінюється атмосферний тиск. А по друге, напрямок і швидкість вітру. На жаль, це може позначатися на самопочутті деяких людей. Подивись на виділені слова та подумай, яку роль вони відіграють у висловлюванні, чи існували б речення без цих слів, і, якщо так, навіщо їх тоді використовувати. Пропонуємо дослідити це явище. У мові існують слова, які легко можна вилучити з речень. Структура залишиться такою ж. Подивися Сьогодні буде дощ? Може, сьогодні буде дощ? Сьогодні безумовно буде дощ? Кажуть, сьогодні буде дощ Що змінюється? Може, безумовно? Кажуть? Слова, що надають реченню певних відтінків значення вони не є членами речення, граматично не пов'язані з ними, але виражають ставлення мовця до висловлюваного. Такі слова називають вставними. На письмі вставні слова відокремлюють комами однією на початку та в кінці речення, двома усередині. Пунктограма розділові знаки при вставних словах. Ставні слова виражають Упевненість Певно, без сумніву, очевидно, певна річ. Безперечно інформацію про погоду, безперечно, щодня розміщують в інтернеті Невпевненість. Мабуть, Може. Можливо. Здається либонь. Мабуть, скласти точний прогноз надзвичайно складна справа. Емоції На щастя. На жаль. Як на зло, на диво, на сором, як на біду. Дивна річ. Спостереження за погодою стали можливими ще у сімнадцятому столітті. Послідовність викладу думок по-перше, по-друге, нарешті, крім того, отже, однак, наприклад, узагалі, навпаки. Між іншим зі ста короткочасних прогнозів погоди справджується лише 80. Джерело інформації мовляв. Кажуть по-моєму. По-твоєму. На мою думку. На думку. Як зазначено. За повідомленням. За свідченням фахівців для передбачення погоди необхідно мати точну інформацію про стан атмосфери над усією поверхнею землі. Увічливість. Будь ласка. Вибачте. Перепрошую, дозвольте. Вибачте, зібрати та проаналізувати таку інформацію надзвичайно складно навіть за допомогою сучасних технологій. Привертають увагу співрозмовника. До речі, чуєте, Бачиш, Уяви собі. Між нами кажучи, майте на увазі. Зверніть увагу. До речі, відомості про різноманітні явища систематично збирають 10 тисяч метеорологічних станцій, а потім, уяви собі, передають у гідрометеоцентри країн світу. Перепиши народні прикмети про погоду розстав розділові знаки. Визнач до якої групи зазначенням належать вставні слова і словосполучення? За народними уявленнями ранкова веселка обіцяє дощ. До речі, опади передбачають, якщо собака риє землю. Хрущі ж, навпаки, гудуть на ясну і теплу погоду Рясна роса на диво свідчить про гожу днину. Перевір себе За народними уявленнями Вставна сполука, що виражає джерело повідомлення. До речі Привертає увагу співрозмовника. Навпаки Виражає зв'язок думок. На диво Емоції. Пунктограма розділові знаки при вставних словах. Зроби синтаксичний розбір речення. Восени. На жаль, часто лють дощі. Що? Дощі. Підмет. Що роблять? Лють. Присудок. Лють. Як? Часто. Обставина. Людь коли восени обставина. На жаль, не підкреслюємо, оскільки вставні слова не виступають членами речення ніколи не бувають вставними словами, а отже і не відокремлюються на письмі Адже, Навіть Майже, Мовби. Неначе, нібито, все-таки, принаймні, приблизно. Залежно від контексту бувають вставними або ні. Може, кажуть, звичайно, здається, очевидно, нарешті зрештою на щастя. Кажуть, перші морози ще не прикмета зими, у цьому реченні кажуть вставне слово, яке вказує на джерело повідомлення. Вставне слово легко вилучити з речення це зовсім не змінить його зміст. Перші морози ще не прикмета зими. Люди кажуть, що нерідко після морозів швидко настає потепління. Тут слово кажуть виступає дієсловом присудком є повноцінним членом речення. Спробуй самостійно визначити, де вжито вставне слово. Розділовий знак при вставному слові пропущено людина зауважила, що при зміні погоди може відчувати дискомфорт, особливо в холодну пору року. Може, це пов'язано з різкими перепадами атмосферного тиску або з магнітними бурями. Правильно у першому реченні присудок, у другому вставне слово. Тому у другому реченні необхідно поставити кому після слова може. То ще існуватимуть речення без вставних слів? Звичайно, вставні слова не несуть нової інформації, вони лише певним чином оцінюють уточнюють основне повідомлення. Тоді навіщо їх використовувати? Для того, щоб урізноманітнити мовлення. Виражаючи своє ставлення до того, що говориш, ти додаєш різноманітні смислові відтінки. Допомагаєш собі зосередитися, а слухачу краще сприйняти сказане. Тож не забувай використовувати вставні слова та пам'ятай. Після дощу обов'язково з'явиться веселка. Запам'ятай Вставні слова це слова, що виражають ставлення мовця до висловлюваного, указують на джерело інформації. Вони не виступають членом речення вставні слова виражають упевненість, невпевненість, емоції, джерело повідомлення, послідовність викладу думок, увічливість, привертають увагу співрозмовника. На письмі вставні слова відокремлюються комами Пунктограма розділові знаки при вставних словах, використовуючи вставні слова у власному мовленні. Ти урізноманітнюєш його. До речі, час поставити вподобайку. Безумовно, тобі слід переглянути інші відео на каналі. Учімо українську разом.